Вчора, 11 червня, за допомогою відеозв'язку розповіли вихованцям дитсадків про атомну енергетику та їхнє рідне місто у доступній для сприйняття в цьому віці формі. Готували невеличку казку про Андрійка і радіацію. Ви готові слухати? І дивіться уважно на екран. Отож, починаємо. Енергодар почали будувати разом із найбільшою в Україні Запорізькою теплоелектростанцією. Спочатку це було маленьке селище енергетиків. Воно розрослося та стало містом Енергодар. Поруч із населеним пунктом збудували атомну електростанцію. Одним з пріоритетних напрямків роботи рятувальниками регіону є інформаційно-роз'яснена робота щодо дій в разі радіаційної небезпеки з населення, що проживає в 30-кілометровій зоні спостереження Запорізької АЕС. Протягом останніх 3 місяців діти вже звикли до дистанційного навчання, а тому і наші онлайн-уроки сприйняли правильно. Вони з цікавістю слухали фахівців та ставили питання. Ми задоволені цими зустрічами, бо бачимо, що вони ефективні, маємо відгук аудиторії, зворотній зв'язок. А важливі поданої на цих уроках інформації важко переоцінити, адже отримані знання можуть врятувати життя. Ми намагаємося зробити все від нас залежне, аби убезпечити наших дітей. Вони повинні бути обізнаними у питаннях безпеки життєдіяльності, щоб у разі необхідності врятувати себе та своїх близьких.